Всім привіт, друзі! Сьогодні ми з вами більш детально познайомимося з моделлю Oskal C80. Це середньоціновий смартфон, який, в принципі, навіть більш до бюджетного сегменту у нас тягнеться, і цей смартфон дійсно цікавий своїми характеристиками. Як я вже зауважував на розпакуванні, це перший смартфон компанії Oskal, який дійсно вартий своїх грошей, і тут є за що платити. Посилання на магазин офіційний на AliExpress буде в описі під даним відео, так що кому ця модель буде цікава після огляду, можете його там і замовити. До речі, друзі, хто ще не в курсі, я запустив свій онлайн-магазин, де можна купити смартфони tvecday.com.ua. Посилання буде в описі, обов'язково завітайте в гості. Oskal C80. Смартфон, товщина якого 8,5 мм, який виглядає, звісно ж, трошки схожим на iPhone і який має дуже непогану якість збірки. Цим смартфоном, я вам скажу, дуже приємно користуватись, і давайте більш детально про це поговоримо. Незважаючи на те, що задня панель трошки випирає в районі камери, все ж таки в комплекті є силіконовий бампер, який згладжує цю нерівність, можна так сказати. Що стосується плавності роботи і самого смартфону в цілому. Операційна система тут Android 12, про український переклад я, в принципі, на розпакуванні про це все говорив, але для мене це просто було в новинку, тому що зазвичай я знімав смартфони з російським меню, і там більш-менш все було нормально. Але коли ви ставите, я так розумію, на будь-який смартфон українську мову, то це просто жахіття. Тут є над чим працювати, і давайте я вам зразу покажу, зайду в камеру, як підписаний у нас режим фото. Ось так він у нас підписаний. Що це, взагалі таке? А так, в цілому, до смартфону немає претензій в плані швидкості роботи. Він дуже гарно працює, ніяких глюків я не помітив, у мене претензій до нього взагалі немає. Смартфон приємний в користуванні і свої гроші він точно відробляє на всі 100. Якщо вам цікаво, як цей смартфон по залізу, тим більше, що тут процесор Unisoc Tiger T606, який, в принципі, мало кому відомий, тому що в нас знають, що є Snapdragon, є MTK, а от Unisoc у нас, в принципі, не дуже розповсюджений. То я вам скажу, що цей процесор мене дуже-дуже вразив, приємно. В Antutu він набирає ось скільки балів, можете зараз самі подивитись, 225 тисяч майже. Це показник, на даний момент таких бюджетних смартфонів, але ж все-таки цих балів реально вистачає для того, щоб спокійно запускати, наприклад, танки на середніх налаштуваннях графіки, я вам це трошки пізніше покажу. Тобто в цьому плані питань немає. Тим більше, тут встановлено 8 ГБ оперативної і 128 ГБ пам'яті постійної, тому смартфону реально нічого не загрожує, ніякі підлагування, підтормажування, тут цього всього немає. Приємно здивувало те, що Blackview свій смартфон, а хто не знає, ще раз нагадаю, Oskal це суббренд компанії Blackview, вони поставили сюди свою надстройку, налаштування, яка називається DocOS версії 3.0. Це графічна оболонка, яка досить непогано працює і має хорошу функціональність. В цьому смартфоні немає підтримки бездротової зарядки, але добре, що тут є модуль NFC. Також тут у нас є із додаткових налаштувань прямо в шторці меню, запис екрану, знімок екрану, трансляція. В принципі, все необхідне, що я використовую в смартфонах, тут все воно зразу у нас є. А от питання автономної роботи – болюча тема для таких смартфонів. Дана модель відтворює відео з YouTube трохи менше 7 годин, і це дійсно мало. Проте в звичайному режимі використання акумулятору якраз вистачає на повноцінний активний день. Так, а це у нас уже приклад продуктивності цього смартфону, це у нас танки на середньо-низьких налаштуваннях. Тут у мене відключені тіні, але деталізація танків стоїть середня, деталізація місцевості середня. І як бачите, ніяких глюків у нас немає. Картинка дуже плавна, я навіть трохи здивувався. Якщо навіть поставити сюди тверді такі середні налаштування і навіть увімкнути тіні, то в принципі можна грати. Не буде сильно підтормажувати смартфон. В цьому плані він, звичайно, порадував. Що стосується звуку, зразу скажу, що по 10-бальній системі я би поставив 5 або 6 балів, 6 напевно, тому що тут все-таки не вистачає дуже басовитості, високі частоти тут якісь трошки дивні, мабуть їх також не вистачає, але в цілому звучання не можна сказати, що прям максимально чисте, мені не сильно сподобалось, послухайте і ви.
Ну а що стосується дисплею, то його роздільна здатність HD+, і 6,5 дюймів по діагоналі ми маємо. Але звичайно ж саме приємне це те, що тут 90 Гц частота оновлення. Це відчувається, але на жаль, як я вже також говорив на розпакуванні, не можна в налаштуваннях виставити 60 Гц. Тобто тут буде тільки 90. При тому, що акумулятор у нас має ємність трохи більше 5000 мАч, на один робочий день смартфона вистачає, дійсно вистачає. Тому я думаю, що перейматися не варто. Що стосується максимальної яскравості, то вона досить непогана, але не більш того. Скажімо так, середній такий надійний, твердий середнячок, нічого надзвичайного. І, до речі, якщо говорити про кути огляду, то чомусь у всіх смартфонах майже оскал. Мені не подобається, що навіть при мінімальному вже відклоненні у нас картинка стає темною. Якщо ви бачите, це дуже добре. Не те, щоб повністю темніє, але дуже сильно видно, що зображення втрачає у нас в контрастності. Воно стає відразу темним. Камера 50 мегапіксельна, і я не знаю, як вони над нею почаклували, але єдине, що можу сказати, вона трошки затемняє знімки, але можливо це робиться з цією метою, щоб в цілому експозиція всього знімку була правильною. Тобто навіть якщо ви фоткаєте не в HDR, а в звичайному автоматичному режимі без ніяких там додаткових налаштувань, все одно картинка виходить трошки темнувата, але ви ж можете завжди її поправити самі, або в редакторі типу Photoshop, або коли ви зразу робите фотографію, наприклад. Давайте я свій смартфон покладу, щоб вам було зрозуміліше. Або якщо ви робите, наприклад, фотку, ви можете сфокусуватись, а потім самостійно трошечки підняти яскравість цієї фото. Так що, в принципі, питань немає. Єдине, що я хочу сказати, що мені не сподобалось, як знімається відео, але тут нічого дивного немає. Всі смартфони даної цінової категорії знімають відео, ну так собі. Стабілізації тут немає, а якщо, до речі, ви хочете зробити фото в 50 мегапіксельному форматі, то заходите в налаштування, додаткові, і тут у нас є ультравелика якість, точніше ультравелика роздільна здатність. І оце вже у нас 50 мегапіксельні знімки. Подивіться приклади фото та відео. І, як на мене, то фото більш ніж достойні. І взагалом смартфон витягує в будь-яких умовах освітлення, тому що ці знімки, які ви зараз побачите, робились просто в надзвичайно жахливих умовах освітлення, тому що на дворі було там близько 9 ранку, був дощ і все небо було затягнуте хмарами. Тому подивіться при тому, яка якість і, одним словом, дивіться самі на ваш розсуд. Так, давайте спробуємо зняти відео на Oskal C80. Подивимось, як він це показує в реальних умовах зйомки. Така от якість у нас буде. Бюджетний iPhone, ну як по-іншому ще можна назвати цю модель. Цей смартфон за невеликі гроші дає вам дійсно і хороший дизайн, хорошу якість збірки і дуже непогані характеристики. Тому, друзі, якщо сподобався смартфон, обов'язково дайте знати мені про це в коментарях, а також підписуйтесь на канал. Всім до нових відео!